Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. Коротко про головне. 350 спортсменів беруть участь у 26-му міжнародному меморіалі з вільної боротьби, який присвячений пам'яті тренера Богдана Стібайла. Ми запрошуємо за кордоном, турнір був всеукраїнським спочатку, зараз вже є міжнародний турнір. Пробіг за рівність відбувся у Тернополі. Бігаємо за рівність, за права людей, проти дискримінації, проти стереотипів, які існують в нашому суспільстві. Біля Тернополя завершився перший день відкритого чемпіонату із спортивного туризму «Файний листопад». 350 спортсменів взяли участь у 26-му міжнародному меморіалі з вільної боротьби серед юнаків і дівчат від 8 до 16 років, який присвячений пам'яті тренера Богдана Стібайла. Змагання стартували сьогодні об 11-й годині і триватимуть 2 дні. Детальніше про це в наступному сюжеті. Зараз ми знаходимося у спортзалі Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Щойно тут відкрили 26-й меморіал тренера Богдана Стібайла. І ось зараз буквально розпочався перший поєдинок. Першими на ринг виходять спортсмени віком від 8 до 10 років. У цій віковій категорії змагається близько сотня борців, повідомив співорганізатор турніру Ігор Стібайло. Серед них – 10-річний Микита Черніюк. У мене 16 кубків, 23 медальки і 23 грамоти. Найважче типу, на змаганнях, коли борешся, і тобі суперник сильний вийшов. Треба вигравати його все одно. Треба завжди атакувати і заставляти суперника, щоб він уставав. Тренер Олег Борисевич з Вишнівця на змагання привіз 7 вихованців. І один з них, 10-річний Влад Модлий, здобув перемогу. Хороший хлопець, гарно бореться на тренуваннях, старається. Очікуємо від нього сьогодні медалі. Це залежить від дитини. Вони мають бути впевнені в своїх силах, багато працювати, дуже і дуже багато працювати. Спортсменів поділили на 3 вікові групи. Молодшу – від 8 до 10 років, середню – від 11 до 13 і старшу – від 14 до 16 років. Також приїхало 10 команд з-за кордону, а саме з Польщі, Угорщини, Молдови і Білорусі. Ми запрошуємо за кордону, турнір був всеукраїнським спочатку, зараз вже є міжнародний турнір. І сьогодні маємо, вже приїжджають у нас постійно, це Молдова, дуже багато учасників Молдови приїхало, це близько 40 чоловік, команда з Білорусі, команда з Польщі, 2 команди з Польщі, команда з Будапешту, з Угорщини вже в нас бере участь. Так само не змогли приїхати, мала бути ще румунська команда, але щось не, там з транспортом не приїхали, але на наступний рік обіцяли приїхати. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Перший міжнародний меморіал з вільної боротьби відбувся у 1992 році. Його присвятили тернополянину Богдану Стібайло, який був тренером збірної України з вільної боротьби. Він загинув 25 жовтня 1991 року в автокатастрофі в Польщі, коли їхав на міжнародний турнір з вільної боротьби. Тридцять дві людини сьогодні взяли участь у пробігу за рівність. За словами координатора акції Андрія Бородія, дистанція, яку бігли учасники, 5 кілометрів. Перед стартом учасники пробігу за рівність розминаються. Найстарший учасник пробігу Юрій Цікало, йому 64, каже, бігає щодня. За тиждень пробігає від 100 до 120 кілометрів. Завжди тут майже, коли таки є можливість. Зранку я сьогодні тренування зробив 15 кілометрів, а зараз я пробіжусь 5 кілометрів вже так з усіма. А загалом, може, в сімку попаду, може, в вісімку, сімку, десь так. Час, за який учасники подолають дистанцію, фіксуватиме координатор акції Андрій Бородій. Маршрут наш починається ось тут, біля причалу. Далі ми біжимо в сторону Циганки. Далі вертаємося назад до Ріверпулу, там розвертаємося і повертаємося назад, виходить якось рівних 5 кілометрів. Бігаємо за рівність, за права людей, проти дискримінації, проти стереотипів, які існують в нашому суспільстві. Старт, увага, марш!
У пробігу за рівність взяли участь люди, які пересуваються на інвалідному візку. До фінішу вже добігає учасник змагань. Від старту пройшло 18 хвилин. Сьогодні такий слабенький, не було друзів, з якими можна було потиснути, а так то мій результат 17:30 на 5 кілометрів. Бігаю, треную людей інших від червня вже так як тренером працюю. Хочеться показати нашим тернополянам правильну техніку, як бігати, щоб не мати всяких травм. Участь у пробігу за рівність взяла продюсерка тернопільської філії Суспільного Зоряна Бойндас. Я завжди за толерантність в усіх її проявах. Тобто у нас дуже багато упереджень стосовно різних людей, такого не має бути. І сьогодні це символічний забіг. Крім того, сьогодні на свій власний подив я прибігла друга. І в мене знову рекорд швидкості, тому якесь таке подвійне добро для мене. Тернополянка Ірина Масник – професійна легкоатлетка. Цьогоріч її номінували як кандидатку від України на найкращу спортсменку Європи. Результати стануть відомими 9 листопада. Вона також взяла участь у пробігу. Сьогодні це для мене дійсно як розминка. Попередні два рази, які я тут бігла, я більше волонтерю, ніж бігаю, то я бігла на повну силу, ну майже. Сьогодні я вирішила просто пробігтися, як могла, бо вчора було дуже сильне тренування в плані підготовки до цієї десятки, що в Польщі. То я сьогодні як любитель пробіглася, дівчинку потягнула на кращий результат, надіюся. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини. В Україні, зокрема у Тернополі, пробіг за рівність відбувається третій рік поспіль. Цього року така акція стартувала у 10 містах України, повідомив координатор пробігу у Тернополі Андрій Бородій. За його словами, мета заходу – боротьба із стереотипами і дискримінацією. Він додав, що пробіг організовують біговий рух «Рендей», Центр «Соціальна дія» та кампанія проти дискримінації. Гасло акції – «Разом долаємо дистанцію, разом досягаємо рівності», повідомив Андрій Бородій. У Козові розпочалася реєстрація учасників акції «Листопадовий зрив». Це пластовий захід, який організували до 100-ї річниці листопадового чину, розповіла голова Тернопільської округи «Пласту» Оксана Шамрик. У програмі історичні лекції, перегляд фільму про українську Галицьку армію, інтелектуальна вікторина. О півночі стартує нічна теренова рольова гра, учасники якої боротимуться за незалежність України, повідомила Оксана Шамрик. В самій годині розпочинається історична гутірка, яку проведе нам Святослав Липовецький, історик. Після цього відбудеться вимарш містом Козова, відбудеться урочисте відкриття для всіх учасників заходу на центральному майдані. Після того ми повертаємося в Козівську гімназію, де відбудеться вже основна програма. Це перегляд фільму «Легіон. Хроніки УГА» 1918-1919. Також відбудеться інтелектуальна історична вікторина для учасників. Вони позмагаються в своїх знаннях з історії і з інших знань. Біологія, фізика, хімія і пластові знання теж будуть включені в цю вікторину. В 23-й годині ми розпочинаємо пластову ватру, яка закінчується поясненням правил гри. І в 00 годин починається велика теренова гра, які візьмуть всі учасники нашого заходу. Це є різного віку люди, котрі приїхали не лише з нашої області, також до нас завітали з Києва представники. За словами Оксани Шамрик, станом на 18:30 на акцію зареєструвалися 70 учасників. Додам, тернопільські пластуни акцію «Листопадовий зрив» організовують 12-й рік поспіль. У лісовому угідді Пронятин біля Тернополя завершився перший день відкритого чемпіонату із спортивного туризму «Файний листопад». Взяли участь 45 команд із Хмельницького, Вінниці, Києва, Кам'янця-Подільського, Тернополя, Зборова. 90 учасників від 10 до 16 років змагалися на дистанції під назвою «Рятувальні роботи» та «Смуга перешкод». Кожен клас складності змагань мав свою окрему вікову групу, повідомив телефоном організатор змагань Денис Цветино. Перший день змагань включав у себе 4 дистанції 4 класів складності. Перший найпростіший і до 4-го найскладнішого. Найбільша я
спортсменів була саме на четвертий клас, що дуже позитивно відбилося на самих учасниках і також на суддівській колегії. Це дуже радує, і також команди з Тернопільської області прибули, що не менш класно. Перші спортсмени дистанції 3-го та 4-го класу здолали рятувальні роботи. Це є робота з потерпілими, транспортування потерпілих, умовно травмованих учасників по різних технічних етапах. Це такі перешкоди, які можуть зустрітися у походах, всякі підйоми, траверси, переправи через гори, підйоми по скелях та інше. А молодші спортсмени працювали як смуга перешкод. Вони включають подібні етапи і перешкоди, але вже без транспортування потерпілого на них. Наймолодший учасник у нас прибув з Хмельницької області, туристичний клуб «Штурм». Йому було 10 років. Зараз ви бачите, як учасники долають перешкоди на висоті у дистанції смуга перешкод. Нехай перейде, переходь назад. Сьогодні у проміжних змаганнях перемогли команда «Штурм» із Хмельницького, команда «Крок» та «Легіон» із Тернополя та команда «Меридіан» із Вінниці. Зазначу, завтра о 9-й годині розпочнеться другий день відкритого чемпіонату із спортивного туризму «Файний листопад». Змагання із спортивного туризму громадська організація «Спортивно-туристичний клуб «Легіон» проводить в четверте. Ця інформація завершує наш випуск. З вами працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбуці. Новини ТТБ і обласне радіо. На все добре.